Депутати не узгодили питання щодо виділення грошей на лікування дітей, хворих на діабет. Банк виплатить грошову винагороду за інформацію щодо підривників свого банкомату. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Виділення 6 300 000 гривень на лікування дітей, хворих на діабет першого типу, не узгодили. В Миколаївській обласній раді відбулось засідання комісії по виділенню коштів з обласного бюджету на лікування та обстеження важкохворих дітей Миколаївської області. Нормальний голова громадської організації «Солодкі діти». Організація створена для допомоги хворим на цукровий діабет дітям. Чоловік говорить, у Миколаївській області 256 дітей хворі на діабет першого типу, які потребують щоденної допомоги. Була закупівля державна, це інсуліни, ну це і зараз вона є, це обов'язкове для дітей, воно на 100% вони виконуються. І якась невеличка частина тест смужок. Ну, у 2018-му було десь 8 чи, ну, 8-10, у 2019-му також 8-10 цих упаковок. На, ну, 8 упаковок це 400 тест смужок. 400 тест смужок, якщо в день десь 8, ну, десь там півтора місяці. Ось це цих 8 пачок. А все інше це зі свого карману вже докупаєш. Це не стосується, що треба ще ланцети для проколювання, треба ще шприци докупувати. А дитина це ще солодощі безцукрові, це цукрозамінник. Депутати зібрались на комісії, щоб обговорити виділення грошей з обласного бюджету на лікування та обстеження важкохворих дітей Миколаївської області. Максим Невінчений говорить, програму не отримував. Я зараз узнаю, що ви хочете перерозподілити ці гроші. Якоби якоби під благовідним предлогом на виключно там інсулінозалежних людей. Я хочу сказати, що дійсно предлог благовідний, однак основна задача, которую мы ставили при организации этой комиссии, формировании положений и голосовали, это вот те исключительные случаи, когда необходимо вмешательство и конкретно вот человеку, у которого реально сложность, помогать адресно. Что вы пытаетесь сделать? Вы пытаетесь увести, пойти по тому, что это тоже дети, давайте будем помогать по инсулину, а давайте будем помогать по давлению, еще по какому-то вопросу. Представниця департаменту соцзахисту Галина Стопченко говорить, отримала 253 звернення від батьків дітей, які хворі на цукровий діабет, і планувала віддати програму про виділення допомоги членам комісії сьогодні, під час засідання. Це також важкохворі діти. Дивіться, давайте. Це також важкохворі. На мене роблять тиск. Це не можна так робити. У мене постійно тиск піднімається. Мені постійно телефонують, приїжджають в мій кабінет. Цього не можна робити. Члени комісії не дійшли згоди стосовно надання допомоги хворим дітям на цукровий діабет першого типу. Сьогодні виділення грошей не узгодили. Наступного разу депутати зустрінуться 20 лютого об 11 годині. Олександр Грись, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Грошову винагороду виплатить Приватбанк за інформацією щодо нападу на відділення на вулиці Космонавтів, яке сталося 16 лютого. Про це повідомив заступник директора Центрального офісу в Миколаєві Віталій Казимір. Відділення зараз не працює. Тут тривають слідчі дії та підраховують збитки, спричинені вибухом. Я хочу звернутися до всіх миколаївців, що Приватбанк об'явив винагороду у сумі 50 тисяч гривень за любу інформацію, підкреслюю, люба інформація, яка може нам допомогти знайти зловмисників. Олена та Юлія, які живуть поряд, вибуха не чули. Банкомат заклеєний папіром. Сама в шокі, я тільки увиділа. Не слышала, ні з ким не общалася. Вибух стався 16 лютого о 2:40. Травмованих немає, говорить речниця Нацполіції Інна Парфенова.
Зловмисники проникли усередину, віджавши вікно, забрали понад 250 тисяч гривень та зникли. На місці подій працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Наразі, чим саме підірвали зловмисники банкомат, встановлюється. Слідчі за вказаним фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка в особливо великих розмірах. Санкції статті передбачають до 8 років ув'язнення. Наразі слідчі та оперативні співробітники розшукують зловмисників, встановлюють усіх осіб, причетних до вказаного злочину. Підірване обладнання, скоріш за все, буде списане, розповів Віталій Казимір. Олександр Гордієнко, Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю хвилину. До зустрічі о 8:30.